Редакційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. На 4 мільйони гривень ошукали людей учасники мережі фіктивних фірм з продажу автомобілів. І миколаївський ансамбль народного танцю «Сувенір» переміг на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу». Про ці та інші події більш докладно. Миколаївські правоохоронці під час спецоперації затримали 10 людей, які спільно створили мережу фіктивних фірм з продажу автомобілів та ошукали клієнтів на 4 мільйони гривень. Учасники угрупування від 31 до 45 років працювали протягом року у Миколаївській, Одеській, Херсонській та Харківській областях. Майбутні власники підписували з ними попередні договори. Перераховували гроші та чекали замовлення. Далі шахраї телефонували їм і розповідали про затримку поставки з морських портів Чорноморська та Ізмаїла, а також про виникнення ряду проблем щодо транспортування автомобілів. Зараз правоохоронці проводять затримання та обшуки, встановлюють остаточну кількість людей, які стали жертвами шахрайства. І Верховна Рада України затвердила фінансову угоду України та Європейського інвестиційного банку щодо кредиту на розширення та модернізацію залізничного відрізку Волинська-Колосовка через Миколаїв. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради. Фінансування проєкту потребує 150 мільйонів євро. За підтримку проєкту проголосували 234 депутати. Сімнадцятого жовтня у Миколаєві свою соту річницю від дня народження відсвяткувала культурна діячка Віра Чернявська. Як вам сказати, добре відношення к людям. Я дуже любила людей. У мене було, як вам сказати, гарне ставлення до людей. Я дуже любила людей і дуже любила працювати. Я дуже багато працювала. Чесно кажучи, у мене день був розписаний на дві половини. Перша половина – це була робота, а друга – це був дім та сім'я. Я дуже любила родину. Саме з родиною та колишніми колегами з краєзнавчого музею сьогодні Віра Чернявська зустрічає свій сотий день народження. Їй сповнилось 100 років, це велике досягнення. Їй виповнилось 100 років, це велике досягнення. Вона піклується про нас, вона нас дуже сильно любить. І ми її дуже сильно любимо. І вітаємо. Чому навчила? Труду навчила. Уважати рідних і близьких. Заботитися. Заботитися, правильно. Да. Що ще? Спасибо. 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 Віра Чернявська під час Другої світової війни служила медсестрою у шпиталі. Потім почала працювати у будинках культури та миколаївських музеях. Наш музей спочатку був третій категорії. Наш музей спочатку був третій категорії завдяки Вірі Павловні. Вона добилася розширення штатів, покращилась наша робота, науково-просвітницька. Поповнились фонди. В результаті музей став другої категорії. Окрім того, було створено під її керівництвом об'єднання 5 філіалів на чолі з головним музеєм краєзнавчим. Віра Чернявська – одна із 8 жителів Миколаєва, яким виповнилось 100 років. Департамент праці соціального захисту населення щомісячно буде перераховувати на банківські установи, жителям, яким виповнилось 100 і більше років, 500 гривень з міського бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Після перемоги на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» ансамбль народного танцю «Сувенір» готується до поїздки у Херсон, де сьогодні братимуть участь у творчому конкурсі. Сьогодні об 11-й колектив вирушив до Херсону на всеукраїнський конкурс мистецтв «На крила гармонії». Остання перед виїздом репетиція. Повторюють рухи. Батьки проведжають дітей у автобус. Рушають. На
цьому відео – виступ ансамблю «Сувенір» на фестивалі у Хмельницькому. Керівник Ганна Бабкова розповідає, змагались у змішаній категорії. Всього участь у фестивалі брали 28 колективів зі всієї України. Зайняли перше місце в своїй номінації. Так навіть не сподівалися, тому що був дуже високий рівень колективів, були колективи з всієї України. Миколаївську область представляли ми, як дитячий колектив, та Інститут культури. І вони теж зайняли перше місце в своїй номінації. Було важко, ми навіть, я ж кажу, не сподівалися, тому що рівень колективів дуже високий. Наприклад, Хмельницького ансамбль місний був дуже такий гідного рівня веснянка. Запоріжжя були, з Дніпропетровська був колектив з Київської області, з Рівенської області, з Львівської області, ну багато областей є, навіть з Луганської області був щастя колектив. Трошки було складно, тому що всі вони були дуже сильні, та у кожного колективу були свої знання, як вони це все роблять, вони це все показували. Загалом в колективі «Сувенір» понад 100 учасників. На фестивалі у Хмельницькому Миколаїв представляли 36 дітей. Серед них 9-річна Софія Каплій. Я вже в цьому ансамблі 4 роки, і він мені дуже подобається, тому що ми завжди кудись їздимо та виступаємо. Ми виступили дуже добре, він був цікавий, тому що в ньому були дуже багато різних колективів, та в ньому були дуже цікаві журі. Я була дуже-дуже рада, тому що я навіть не сподівалася, що ми займемо перше місце. Єгор Сінцес – учасник ансамблю «Сувенір». Розповідає, перемога на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» далась їм важко. Останній виступ в нас було перше місце. Ми виступали у Хмельницькому. Там було дуже багато суперників та дуже таких серйозних. Ми дуже хотіли зайняти перше місце, та ми його взяли. У мене були емоції, що ми це зробили, що ми добре виступили. А це я дізнався, коли ми вже останній день, коли ми вже їхали в Миколаїв. Мені дуже подобалося зайняти перше місце, тому що ми робимо ці танці, ми дуже хочемо, щоб вони були без помилок, щоб було все чітко. Сьогодні ввечері колектив з Херсона повернеться до Миколаєва, а незабаром ансамбль «Сувенір» виступатиме у Грузії. Один з членів журі був з Грузії, керівник одного з ансамблів «Батумі», та він подарував 4 сертифікати 4 колективам. І ми війшли в цю четвірку і отримали сертифікат на участь у міжнародному фестивалі в Тбілісі в Грузії, який відбудеться у червні 2019 року. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17-й годині. Тоді побачимось.